Ви дивитеся інформаційну програму ДВ Новини. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Як США та Росія співпрацюватимуть у Сирії? Чому у Фінляндії побільшало прихильників вступу до НАТО? Білі плями у реєстрі нерухомості. США та Росія можуть розпочати координувати дії у боротьбі з Ісламською державою в Сирії. Щоправда, про це заявили лише в Москві. Тоді як голова Пентагону Ештон Картер повідомив, доки Москва не змінить своєї стратегії, Вашингтон може погодитись лише на технічну координацію. У Сирії, за даними тамтешньої опозиції, розпочався наземний наступ військ президента Асада, якого підтримує російська авіація. Чи можливі за таких умов спільні дії США та Росії? Стріляють з неба, наступають на землі. За підтримки ВПС Росії, війська Башара Асада пішли у наступ у провінції Хама і Ідліб. Раніше їх контролювали опозиційні сили. Там, за даними незалежних спостерігачів, немає позицій терористичної ісламської держави. Проте поки не зовсім зрозуміло, чи йдеться про повномасштабний наступ. Сирійський режим не має ресурсів, вважають експерти, і не виключають появу російських військових на сирійському полі бою. Хоча у Москві неодноразово заперечували це. Вони можуть відрядити війська, але питання, під яким приводом. Вони можуть відправити їх, вдавшись до старого радянського прийому, як добровольців чи російських патріотів, на допомогу сирійським друзям. Але потім ці патріоти повернуться додому в трунах. Як довго Путін зможе так робити, я не знаю. Про ймовірну участь російських військових у наземних операціях повідомляють і американські ЗМІ з посиланням на джерела в Пентагоні. Тим часом сам Пентагон, заявили в Москві, запропонував Кремлю координувати дії у боротьбі з ІД. У Росії відповіли з ентузіазмом і заявили, що готують спільний документ про взаємодію авіації. Утім, у Міноборони пожалілись, що співробітництво могло би бути ширшим. Та на це поки розраховувати не варто, адже Москві не довіряють, пояснюють експерти. Я думаю, зараз Росія не є надійним партнером, якому можна довіряти на 100%. Ми мусимо бути дуже обережними і дізнатися більше про плани Росії. Тоді кооперація може бути ширшою, зокрема й у сфері розвідки. Я не думаю, що американці зараз захочуть ділитися усіма даними своєї розвідки з Росією. Більшого бажання координувати свої дії з Заходом у Сирії від Москви теж очікувати поки не варто, кажуть експерти. Кремль наразі зосередився на тому, щоб зберегти обличчя і дочекатися створення широкої коаліції. Вони почали авіаудари і цю військову операцію, щоб зміцнити позицію Асада, убезпечити його на певний час, на рік чи півроку, а потім створять коаліцію. Це буде перехідним періодом. І всі будуть задоволені. І Башар Асад, і навіть США, і Захід. На думку експертів, якщо Москва самовільно таки відрядить війська для наземних операцій у Сирії, це призведе до ще більшої ескалації конфлікту. Конфлікти на Близькому Сході та в Україні посилюють прагнення країн до більшої безпеки. Так, у принципово позаблоковій Фінляндії після анексії Криму суттєво зросла підтримка вступу до НАТО. І хоча питання про приєднання до Альянсу уряд наразі не ставить, свою оборонну політику переглядає. Як саме, дивіться в сюжеті Максима Драбка. Підхід до Гельсінкі з моря раніше захищала фортеця Суоменліна. Її побудували шведи в середині 18 століття, коли Фінляндія входила до королівства Швеція. Згодом ці укріплення захопили росіяни, і Суомі, як називають свою країну фіни, більше ніж на сторіччя стала частиною Російської імперії. Ця фортеця – своєрідний символ відносин у регіоні. Після баталій минулих століть Фінляндія і Швеція стали надійними партнерами. Росію вони не сприймають як ворога, але дії східного сусіда змушують радикально переглянути свою оборонну політику. Через анексію Криму та окупацію Донбасу Росією у традиційно нейтральній Фінляндії відчутно зросла підтримка ідеї вступу до НАТО. За останніми даними, кожен третій опитаний фін тепер виступає за членство в Альянсі. У сусідній Швеції підтримка вже за 40%. У Фінляндії та Швеції дуже поширена ідея, що треба вступати в НАТО разом. Інакше виникне асиметрія. Я, як і багато інших експертів, вважаю, якщо в НАТО вступає Швеція, то і Фінляндія теж повинна так зробити. Але якщо тільки Фінляндія стане членом НАТО, Швеція матиме менше причин вступати в Альянс.
Тоді Фінляндія стане своєрідним буфером між Росією і рештою країн Скандинавського півострова. Сам Чарлі Салоніус-Пастернак виступає за створення ДАВС – оборонного союзу Фінляндії та Швеції як перехідного етапу на шляху до НАТО. Така ініціатива не викликає заперечень у суспільстві, на відміну від вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Я думаю, що Фінляндії не варто вступати в НАТО. Нехай Росія та Америка воюють у Сирії або деінде. Не потрібно нас втягувати. Я хотів би, щоб ми стали членами НАТО, але важливо розуміти, чи варто довіряти принципам колективної безпеки. У нашій історії немає досвіду допомоги інших країн, коли у нас були проблеми. Фіни воліють не вплутуватися у з'ясування стосунків між супердержавами. Втім, після вступу до Євросоюзу 20 років тому та підтримки санкцій проти Росії, Фінляндія вже не зовсім нейтральна держава. Санкції – це серйозна проблема для Фінляндії. У нас великий торговий оборот з Росією, і ми страждаємо від її контрсанкцій більше, ніж деякі інші країни ЄС. Але ми солідарні, санкції потрібні, адже те, що відбулося в Україні, неприпустимо. У Фінляндії нині економічний спад, зарплати та соціальні виплати скорочуються, тоді як військові витрати зростають. Антті Кайконен пояснює, приміром, збільшено норму нальоту годин для фінських льотчиків. Щоб показати, що ми тут не спимо. За словами політика, Фінляндія залишає для себе відкритою можливість вступу до НАТО. Чи відбудеться це, залежатиме передусім від подальших дій Росії. Довгоочікуване відкриття реєстру нерухомості в Україні не минулося без скандалу. Система виявилась перевантаженою. Крім того, громадські активісти помітили низку помилок та неточних даних. Невдачею обернулися і спроби знайти інформацію про будинки та земельні ділянки багатьох можновладців. Хоча така прозорість, кажуть громадянські активісти, потрібна передусім щодо топ-політиків для запобігання корупції. Чи відповідає вимогам Євромайдану рівень відкритості влади? Майнові реєстри відкрито. Активісти Центру протидії корупції одразу ж почали їх аналізувати. Запитання, що непокоїть багатьох українців, чим володіє президент країни Петро Порошенко. Значить, у нього є земельна ділянка 52 сотки, фактично 4 гектари в Козані. Ці землі і у Київській області, а також майже пів гектара в одному з центральних районів Києва, Порошенко придбав уже на посаді президента. До президентства він купив ділянку поблизу Києва і в Одеській області. Загалом близько 8 гектарів. У його дружини Марини нічого немає. У прем'єр-міністра Яценюка і його дружини Терезії також, згідно з реєстром, немає ні земель, ні будинків, ні квартир. Адже до бази даних внесено лише оборудки минулих 3 років. Почався реєстрація нерухомості, яка здійснювалась до 2012 року, вона в цей реєстр не попала. І наповнення ось цією інформацією фактично не відбувається, тому що це відбувається лише тоді, коли з цією нерухомістю проходять нові купівля чи продаж. Дані за період до 2012 року наразі існують лише на паперових носіях. Їх планують перевести у цифровий формат згодом. Тоді, сподіваються активісти, з майном корупціонерів станеться те ж, що й з власністю президента-втікача Януковича. З реєстру видно, що його землі у Межигір'ї, квартира, гаражі у Києві заарештовано судом або передано в державну власність. Активісти Автомайдану вже 2 роки спостерігають за життям українських політиків і чиновників з висоти пташиного польоту за допомогою дронів. Про розкішні будинки за високими парканами вони регулярно інформують громадськість. Наразі одну з головних вимог Євромайдану про очищення влади від корупціонерів, вважають автомайданівці, не виконано. З відкриттям майнових реєстрів роботи в них лише побільшає. Ми будемо далі продовжувати бити по керівництву судів, МВС і прокуратура. Будемо співставляти, як вони живуть, що вони справді мають, що мають їхні родичі. Українські реєстри власників ще не досконалі. Активісти вже тепер указують на невідповідність прізвищ, назв, проблеми з оновленням даних. Але хай там як, переконані у Центрі протидії корупції, нечистим на руку чиновникам, буде складніше конвертувати хабарі у землі, квартири і будинки. А за 1,5 місяці МВС відкриє реєстри автотранспорту. До іншої теми. Від середи військові кораблі Євросоюзу розпочали активну протидію контрабандистам, які перевозять мігрантів до Європи. Більше про це в огляді новин.
Військові кораблі країн ЄС від 7 жовтня виявлятимуть і заарештовуватимуть перевізників, які нелегально доправляють біженців до Європи. Порожні човни затоплюватимуть. Місія в Середземному морі отримала назву «Софія». Тим часом британське видання «The Times» повідомило, що Брюссель найближчим часом планує депортувати 400 тисяч біженців, яким відмовили в наданні притулку з Європи. Українські військові завершили відведення танків від лінії розмежування в Луганській області. Це підтверджують і сепаратисти. Процес фіксує спеціальна моніторингова місія ОБСЄ відповідно до мінських домовленостей. Другий етап відводу озброєнь планують розпочати 20 жовтня. В Україні оприлюднено список із 520 прізвищ комуністичних діячів, які потрапили під дію закону про декомунізацію. Серед них Карл Маркс, Фрідріх Енгельс і Роза Люксембург. Вулиці, названі на честь перелічених у списку діячів, належить перейменувати до 21 листопада. Міжнародна організація «Лікарі без кордонів» звернулася до низки країн Женевської конвенції з проханням скликати міжнародну комісію для розслідування обстрілу в Кундузі. 3 жовтня авіаудар ВПС США частково зруйнував будівлю госпіталю в афганському місті. Загинули понад 20 людей. Голова організації «Лікарі без кордонів» вважає інцидент військовим злочином. У Стокгольмі в середу оголосили лауреатів Нобелівської премії з хімії. Ними стали швед Томас Ліндал, а також вчені із США Пол Модріч та Азіз Санкар. Вони отримали премію за дослідження механізмів відновлення ДНК. Науковці на молекулярному рівні відобразили, як клітини відновлюють пошкоджену ДНК та зберігають генетичну інформацію. Більше актуальної інформації читайте на сайті ДВ Українською. А ДВ Новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтесь з нами.